4 червня у виставковому залі краєзнавчого музею, де наразі представлені роботи художників, які колись жили та творили у Білгород-Дністровському, відбулася зустріч з Іриною Богдановською, донькою митця, який протягом деякого часу разом з сім'єю мешкав у місті та зображав керман на своїх полотнах. Для того, щоб, може бути, от в такій кулуарній обстановці пообщатися з сотрудниками нашого музею, з гостями, хто прийшов. И прежде всего это будет интересно нам в плане того, что вы нам подарили работы своего отца, мы сумели оформить, вы здесь жили, вы можете рассказать далее. За своє життя художник Вольдемар Богдановський написав більше 900 робіт, близько 700 з яких були продані. Ірині Вольдемарівні вдалося систематизувати всі отримані відомості про витвори свого батька та скласти каталог, присвячений керману. Ми зібрали ті роботи, які є, відібрали по тематиці все, що стосується кермана, і оформили каталог, в якому є і второстепенні роботи. І основні. І назвали його інвентаризацією. Тобто все, чим я обладаю, от тематика Білгород-Дністровського, от знаходиться в цьому каталозі. Декілька робіт донька художника передала до музею, де вже зберігалися два витвори митця. Отож, наразі всі картини Вольдемара Богдановського, які представлені на виставці, включені до каталогу краєзнавчого музею, створеного з нагоди відкриття експозиції. Сама Ірина наразі живе у Києві. За фахом жінка-архітектор. Отож, особливу увагу звертає на зберігання об'єктів у окермані, які являють собою історичну цінність. Зачастую то, что мы оставляем вот задокументировано, потом помогает очень специалистам. Не все мы можем сохранить, не все мы можем консервировать, но есть возможность сделать фотофиксацию. Вот этого не хватает. Что бы вы пожелали нашему городу? Процветание. Процветание. Так держать. Уже я вижу, что вот город преображается. Снежана Ильина, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.